На Дунаєвеччині вшанували видатного полководця Петра Болбочана. Військовому після суду призначили смертну кару. Розстріляний чоловік був поблизу залізничної колії 28 червня 19-го року. Поблизу станції Балин місцеві показують пам'ятник герою. Нині тут стоїть хрест. Тож місцеві активісти разом із священиками у роковини смерті прийшли помолитися за душу покійного та усіх українських героїв, що віддали життя за рідну землю. Людина так мало прожила, він мав дочку, мав дружину. І витерпів такі великі катування від тої репресивної системи і пішов із життя. Але пам'ять про нього залишилася. Я вважаю, що ми маємо її доносити до дітей, до своїх нащадків, аби пам'ятали про це. Залізнична колія через станцію Балин побудована ще у 1914 році. Колись, кажуть місцеві, тут була станційна будка. Саме біля неї уночі і був розстріляний полковник. Проте точного місця поховання героя ніхто не знає. Хотілося б дійсно підтвердити місце, де ми сьогодні були, що це місце поховання саме Петра Федоровича Болбочана, і зробити пам'ятник, щоб завжди він залишився в нашій пам'яті. Минулого року на Хмельниччину завітала діаспора з Іспанії. Гості за кордону відвідали місце ймовірного розстрілу Петра Болбочана. Тож тепер місцеві депутати бачать у планах створення меморіалу на Дунаєвеччині. І ми впевнені в тому, що це буде щорічна акція. Ми будемо популяризувати цю особистість, тому що це дійсно є видатна людина. Вона провела дуже блискучу кримську операцію, відвоювавши Крим в більшовиків. Тому популяризація обов'язково має бути, і крім того, має бути і дослідження безпосередньо самого місця розстрілу. Наступного року буде 100-річчя з дня загибелі полководця, тож громада та депутати планують залучити істориків до визначення місця точного поховання Петра Болбочана. А згодом може з'явитися і вулиця, названа на честь полководця. В планах на найближчі 2 роки створення цілого меморіалу пам'ятного на місці його поховання, щоб люди, так як сьогодні люди з'їхалися зі всієї області, щоб це стало місцем, куди будуть з'їжджатися українці не лише зі всієї України, а й зі всього світу. Нащадки видатного полководця мешкають у Канаді. Дунаєвчани хочуть, аби вшанування героя відбувалось на загальнодержавному рівні. Таку пропозицію вже подали до Інституту національної пам'яті. Тетяна Москальчук, Антон Чапалда. Новини телеканал ТВ7+.